Розпочали із параду спортсменів та показових виступів золотих призерів, із синхронного плавання та стрибків у воду. За першість понад 70 спортсменів трьох вікових груп. Участвують команди спортсмени КДЮ США. Змагаються команди спортсмени КДЮ США Україна та команда спортивного комплексу «Зоря». Також беруть участь військові підрозділи Миколаївської області. У учасниці змагань Любові Гречки сьогодні день народження. Дівчині виповнилось 15 років. Виступає за команду «Зоря». Це мої не перші змагання. Я вже брала участь у дуже багатьох змаганнях, також у чемпіонатах України. І від цих змагань я просто у захваті. Суперники сильні були, і вони себе також дуже добре показали. І гарні результати в них. 11-річна Дар'я Горкішко виступає за команду КДЮ США «Україна». Я змагаюся вже 6 років, і мені дуже це подобається, я не хочу покидати плавання. Ми ще не плавали, але емоції веселі і немного страшно. Мене лякає те, що ми можемо програти. Обидві команди під час змагань йшли бік-обік зі своїми суперниками. Проте перше місце виборола команда КДЮ США «Україна». Після змагалися команди Національного корпусу та Збройних сил України, 36-та бригада морської піхоти і 73-я морського центру. На першій полосі виступає військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Ілля Діденко. Дуже, звичайно, важко, коли не тренуєшся, виконуєш завдання в зоні операції об'єднаних сил. І без тренувань тяжко, але дуже приємно, що запрошують, особливо, коли ти бачиш таких же хлопців, як і ти, які майже не тренуються, але все одно показують добрі результати. 73-й центр – сильні. Решта також є пару хлопців, але 73-й центр – найсильніший. Але ми не відстаємо, даємо боротьбу. Серед військовослужбовців у естафеті та запливі перебіг національний корпус. Змагалися з Центром спеціальних операцій, морською піхотою, а також хлопцями-спортсменами з Миколаївської області. Змагання були дуже адреналінові, тому що всі партнери, всі суперники дуже підходять до соревнувань, всі мужні, міцні, тому виборювати перше місце було важко, але можливо. Емоції переможця завжди радісні, відчуття тріумфальні. Наступні змагання відбудуться 15 жовтня. Переможці чемпіонату області з плавання виступатимуть на чемпіонаті України. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.